Про що цей закон? Він встановлює обмеження щодо здійснення гастрольних заходів гастролерів, пов'язаних з державою-агресором, участі в театральних постановках осіб, пов'язаних з державою-агресором, встановлює додаткові умови щодо видачі прокатних посвідчень на фільми за участю фізичних осіб-резидентів держави-агресора, а саме надання таким особам заяву про засудження окупації території України державою-агресором, встановлює додаткові обмеження щодо трансляції музичних творів, вперше оприлюднених після 1 січня 2014 року, за участі осіб, пов'язаних з державою-агресором, а також обмеження щодо ретрансляції програм, які підпадають під юрисдикцію держави-агресора. Зрозумійте турботу і біль українських акторів і артистів, які не мають змоги виступити, наприклад, в Жовтневому палаці, де ми не створили музей Майдану, але де виступають російські антрепризи з акторами, які закликають до повалення нашої територіальної цілісності. Ми маємо бути послідовними в нашій позиції. Якщо ми це зробимо, то в нас є великий шанс відродити велику українську культуру, врятувати велику українську культуру від того колоніального ярма валуївських указів і інших заборон, які протягом століть обмежували наш розвиток. Якщо ми захистимо український театр і українську музику, майбутні покоління і наші діти подякують нам.